Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У Тернополі на вулиці Багатій поліцейські знешкодили коробку, яку невідомі залишили під машиною. Її під автомобілем побачив власник машини та зателефонував на лінію 102. Про це повідомив начальник відділу вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігор Васьків. За його словами, в коробці вибухівки не було. Більше в сюжеті нашої знімальної групи з місця події. Саме на цьому місці, біля будинку на вулиці Багата, 9 у Тернополі, сьогодні вранці знайшли невідомий предмет. Про це нам повідомив начальник вибухотехнічного відділу обласного управління поліції Ігор Васьків. За його словами, годину тому екстрені служби завершили тут роботу і зараз рух вулицею відновлено. Ми поспілкувалися з тернополянкою, яка живе у будинку на вулиці Багата, 9. Зранку чули поліція, звуки сирен, виглянули через вікно декілька екіпажів, декілька машин, багато поліцейських, усі в бронежилетах, фото-відеозйомка бігали тут, перегородили стрічкою, людей не пускали. Ну, чули так, ну, від знайомі от говорили, які ми мимо проходили, потім телефонували, то казали, що якийсь підозрілий предмет під машиною знайшли і ніби розміновували. І потім чувся якийсь звук, ніби легенького вибуху, але що це, поняття не маємо. За словами начальника відділу вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігоря Васьківа, повідомлення від водія автомобіля «Шевроле Авео» надійшло до поліції близько 8 години ранку. На лінію 102 поступило повідомлення від мешканця міста Тернополя про те, що по вулиці Багата, 8 під автомобілем знаходиться предмет, що викликає у нього підозру. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи та вибухотехнічної служби встановлено, що перед переднім колесом автомобіля лежить коробка чорного кольору. Було прийнято рішення про її руйнування. В ході знешкодження встановлено, що дана коробка не містить собі вибухових матеріалів та інших якихось небезпечних предметів. Зараз поліцейські вирішують питання про внесення даного факту до єдиного реєстру досудових розслідувань, каже Ігор Васьків. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Більше про це дивіться о 17-й годині. У Тернополі презентували соціальне таксі, яке діятиме в інклюзивно-ресурсному центрі Тернопільської міськради. На нього витратили 1,5 мільйона гривень. 70% – це кошти з держбюджету, 30% – з міського, повідомила директорка цього центру Тетяна Бабійчук. За її словами, в автомобілі є 5 звичайних пасажирських крісел та 2 місця для людей на інвалідних візках, стелаж та стіл для дидактичних матеріалів, з допомогою яких психологи можуть займатися з дітьми, які не відвідують заклади освіти за місцем проживання. Також в автомобілі є ліфт, який підніматиме людей на інвалідних візках, щоб вони могли потрапити в салон авто. Це не обов'язково діти з інвалідністю, це є дітки з особливими освітніми потребами і в тому числі з інвалідністю. Тому що є дуже багато таких, я вам скажу, порушень, так, які батьки не завжди звертаються за встановленням інвалідності. Він у нас буде виконувати дві функції. Це є мобільний інклюзивний ресурсний центр. Що це дає? Це дає можливість нам, фахівцям, виїжджати додому до тих діток, які не можуть за станом здоров'я відвідати наш центр. Потім це є мобільний інклюзивний ресурсний центр, який приїжджає адресно, так, додому до батьків. Плюс з нами заключають угоди ті територіальні громади, в яких немає інклюзивно-ресурсних центрів. Відповідно, в тих громадах і немає таких фахівців, які необхідні. Тому ми зможемо виїжджати, проводити як корекційно-розвиткові заняття, так само і проводити комплексну оцінку діток. За словами Тетяни Бабійчук, в цьому авто можна перевозити дітей з інвалідністю від 2 до 18 років. Більше про соціальне таксі дивіться в наступному випуску новин. Після 62 років шлюбу оновили свої обітниці тернополяни Василь та Людмила Лазарчуки. Сьогодні вони одружилися в міськрайонному відділі реєстрації актів цивільного стану та отримали повторне свідоцтво про шлюб. Це акція кохання поза часом, розповіла заступниця начальника Південно-Західного управління юстиції Людмила Гетьман. Як вдруге одружували пару, бачила Діана Ярошенко. За моєю спиною – Тернопільський міськрайонний відділ реєстрації актів цивільного стану. Сьогодні тут одружуються Василь та Людмила Лазарчуки. Реєстрував шлюб обрядовець Тарас Мірошниченко.
запрошую почесних свідків розстелити і нашій прекрасній парі весільний рушник. Прошу. Через 62 роки. Ну, а вас, Василь Дмитрович, Людмила Юріївна, прошу взятися за руки і вступити на ваш весільний рушник. І так по життю є? Так. Вона командує, так? Хочу командувати весь час. Але ви не дозволяєте, так? А ні, ми двоє холеріки. Чи сьогодні ви і надалі бути для неї найкращим чоловіком і робити все, аби вона була найщасливішою. Безумовно. Чи згодні ви і надалі завжди бути біля нього, багатстві, бідності, радості і смутку, здоров'ю, хворобі і бути для нього найкращою дружиною? Так, а де ж дінешся? Тарас Мірошниченко вручив молодятам свідоцтво про повторне одруження. Перша Людмила і Василь одружилися в Рівному 15 листопада 1958 року. Це був прекрасний теплий день, листопад. 15 листопада було жарко, я була в одному платі. Згадую, ми пішли в трьох. Ніяких гостей, нікого, свідків не було, ми в трьох пішли. Розписались. Брат був свідок. Ну, брат свідок, так. Розписались, дали нам посвідчення, і вдома в нас було весілля. Секрет довголіття в тому, що розумінні друг друга. Одне. Але в нас яскравим прикладом були мої батьки. Вони прожили 70 років в шлюбі. Ми вже разом, це як одне ціле, нас вже не роз'єднати, тому що стільки років ми знаємо одне одного за поглядом навіть. У нас родина вже два сина, в кожного старшого двоє дітей, меншого один. І вже в нас троє правнуків, так що ми вже багаті. Чекаємо четвертого правнука. Одружитися вдруге парі запропонувала заступниця начальника Південно-Західного управління юстиції Людмила Гетьман. Такий символічний день, як сьогодні, я вважаю, треба починати з такого прикладу, як ця пара. Це історія життя в 62 роки, історія подружнього життя, де було багато всяких, напевно, і проблем, і складнощів, але вони це зробили, і вони для усіх нас мають бути зразком того, як потрібно проживати сімейне життя. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акцію «Кохання поза часом» Міністерство юстиції України проводить втретє, розповіла Людмила Гетьман. За її словами, сьогодні з 9 до півночі в Тернополі, Збаражі, Підволочиську та Шумську пари можуть одружуватися та відзначати річниці весілля. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17 годині.